Без засобів захисту депутати обласної ради на черговій сесії проігнорували існуючі карантинні обмеження. Переважна більшість депутатів прийшли без масок. Попри літо і відпустки зареєструвалося аж 60 обранців. Традиційно на початку вшанували пам'ять загиблих захисників Чернігівщини. Виявилося, що родини полеглих воїнів потребують матеріальної підтримки і допомоги. На сьогоднішній день ми 4 роки вже отримуємо доплату батьки 500 гривень. Вже інфляція їх давно з'їла, і подумайте, можуть розширити, як то його покращити. Прийшла на сесію попрощатися і голова облдержадміністрації Анна Коваленко. Незабаром її відправлять у відставку. Моєму наступнику пощастило працювати з облрадою, яка вміє знаходити конструктивні рішення та йти на компроміси. Я вдячна вам за спільну роботу, за наполегливість і принциповість. Передача лісів громадам області – питання, яке активно обговорюється серед депутатів та викликає дискусії. ОТГ давно чекають на передачу, але провладна більшість не поспішає і наполягає на своєму. Потрібна інвентаризація, яка коштуватиме платникам податків величезні гроші та займе чимало часу і сил. Воно буде стояти на місці до того часу, поки ми не профінансуємо. Наявність, кількість тих земель, на яких є ця лісопродукція. Натомість опозиція пропонує свій проєкт без витрат і швидко, чого саме і прагнуть громади. Ще й дорікає владі, що землі, школи та лікарні чомусь передавали без інвентаризації. Але опозицію не дослухалися. Громадам, школи, лікарні передавались як? Без інвентаризації. Представники так званої більшості затягують процес і не хочуть передавати ліси на інтелектуальні громади. І всіляким чином затримують цей процес. Що ми пропонуємо? Зараз Державний геокадас України всі землі передав ОТГ без інвентаризації. Сьогодні депутатам було озвучено. Ми просили передати корпоративні права на об'єднані територіальні громади. Це питання не вправки, не внесли. Заслухали на сесії і ситуацію з бюджетом. На зарплати бюджетникам не вистачає майже 150 мільйонів гривень. Дірка в бюджеті не дуже бентежить обранців, бо керівництво ради говорить про те, щоб купити нову систему голосування, бо діюча часто виходить із ладу. І от цього разу через технічні проблеми довелося перервати засідання і оголосити перерву.